сповіщає всьому світу, що знесла яйце. Виходь вже. Давай. Гарнюня. М'якесенька яка. Маруся усілась поруч з полуницею. Дивіться, квітне і продовжує давати нам плоди. Чудовий сорт. Не дуже багато вже зараз. Тут невеличка грядочка цієї полуниці. Ну, принаймні все літо можна зірвати полуничку, з'їсти. Чудовий сорт, її небагато, треба розсадити. І зараз покажу, в якому вигляді полуниця, яку я висаджувала в касетах в тому відео. Дивіться, все чудово прийнялося. Ящики навіть можна вже прийняти. В касетах краще всього розсаджувати полуницю. Вона чудово приймається. Хризантеми, подивіться, який чудовий сорт. Величезний кущ, осіння хризантема і вже квітує. Помідори спіють, продовжують. Дивіться, скільки багато. А ось і помідор Сержант Пеппер. Починає вже набувати спілості. І дивіться, як змінює колір. Чудовий помідор. Як сердечко таке. Бачите? Чудовий, смачний, солодкий помідор. А бачите, які фіолетові плічка в цьому помідорі. І саме наявність антоціанів в плоді дає таке забарвлення. І тому цей помідор дуже корисний. Антоціани являються антиоксидантами і впливають на гостроту зору, знімають запалення в організмі і серцево-судинній системі. Безумовно, я покажу, який цей помідор в розрізі. В розрізі він такого малинового, червоно-малинового кольору. Щільний, заповнений, не кашистий, дуже смачний, солодкий помідор. Помідори, особливо в теплиці, спіють не по дням, а наче по годинам. Дивіться, скільки багато. Це ж просто помідорний рай. Еустома я вже показувала. Дивіться, які гарні квіточки. Повністю розпускається. Подивіться, яка краса. Еустома, до речі, росте тільки в теплиці. Висаджували, ми пробували і на відкритому ґрунті, такого результату не буде. А в теплиці їй чудово. Ще такий ніжний рожевий колір. Чудова. Чудова еустома. Дивіться. А ось яка ніжна, дуже гарна гілочка. Це вже можна зірвати в букет. Еустома чудово росте в теплиці. Взагалі еустома росте тільки в теплиці. Їй тут, безумовно, трошки тісно. Ну, зато ми маємо квіточку поруч з помідорами. Це ще не відкрились, тільки починаються. Тільки одна квіточка. І зараз покажу, до речі, як воно на відкритому ґрунті.
Робили ми такі вже експерименти з еустомами, висаджували і на відкритий ґрунт, але такого квітування точно не буде. І взагалі невідомо, коли буде. Взагалі еустому вирощують в теплиці. І тільки подивіться, скільки тут помідорів. Різні. Дуже багато ось на гілочці. Це сорт Тарасенко української селекції. Дуже плодовитий він. Тут же обірвали і не один раз. А помідорів все прибуває. Жовті помідори, рожеві, германський тідвел. Дивіться, це ж просто гігант. Неймовірно великий помідор. Це вже начебто 1,5 кілограми буде. Рожевого кольору германський тідвел. Як воно тільки витримує на гілочці. І тут поруч ще один такий же самий великий. Чудовий помідор і дуже багато в кущі. Далі чері. Чері шоколадний Кріспіна Плум. Чудовий сорт і взагалі прикраса столу. Дивіться, який він чудовий. І зелененький, і там присутні нотки такого оранжу, іначе і рожевий. На столі це просто клас. А якщо ми їмо помідори різного забарвлення, то ми отримуємо і різні вітаміни. Не втримуюсь, безумовно, буду їсти. Звичайно, дуже цікаво побачити, як виглядає такий помідор всередині. Бачите? Однорідний, такий насичений, багряно-вишневий колір. А ззовні такий тигровий. Чудовий, смачний і корисний помідорчик. Величезний, дивіться. Дуже багато помідорів, а чорнобривці то взагалі, як на виставці. Чері. І чері червоні, італійські сорти. Помаранчеві помідори чері. А цей чері взагалі мій улюблений. Наче мед. І дуже багато наспіло. Зараз будемо рвати. Нема часу, неможливо не зняти. А потім взагалі зимою будемо дивитись і облизуватись. Яка краса. Гілочка, дивіться, яка розголужена. Це найсмачніший чері. Медовий чері. Навіть той, що не зовсім поспів, він все одно солодкий. Ароматний, солодкий, з такою фруктовою ноткою. Ой, дуже чудовий цей помідор. Чері. Те, що потрібно. І на рахунок різнокольорових помідорів покажу ще такий. Надзвичайні барви, дивіться. Це різної спілості. Дивіться, скільки кольорів, яке забарвлення цього помідору. І, безумовно, ми маємо різні вітаміни. Помідор Гаргамель. І дуже красивий, і смачний. Корисний за рахунок того, що він різнокольоровий. Цей помідор різнокольоровий і дійсно дуже цікаво, який він всередині. І зараз якраз покажу.
а всередині він має один колір. Такий наче темно-малиновий, такий насичений, соковитий, не кашистий, солодкий, з невеличкою кислинкою. І, до речі, скоринка при поїданні не відчувається зовсім. Дуже тоненька скоринка. А за рахунок того, що помідор різнокольоровий, він з великою кількістю корисних антоціанів, антиоксидантів. Чудовий помідор. Починаємо потроху збирати помідори. Отак от кучками такими викладаємо, а потім вже в ящики. Так, а це брудер. І тут сидять аміраукани. Да, кіпіш я навела. Злякались одразу. Брудер взагалі чудова квочка. Висидить. Вони ще маленькі, їм треба тепло. Дуже зручно отак от вийняти нижню частину брудера і струсити послід. Дуже зручно. Виліз на поїлку і сидить. Гарно, що поїлка має захист і не зламає. Ой, красунчики які. Гарнюня яка. І грудочка, дивіться, іншого кольору, да? Ушки. Ага, ушка. Курчатка аміраукану. Лапки, дивіться, повинні бути отак от без пір'ячка. Наче звичайних курчат, трохи дикуваті пташки. Виросли. Ой, які гарніння. В них інша поведінка. Поведінка в них точно інша. Зараз сидять вони тут самі, нікого не бачать, то вони, звичайно, дикуваті. Притихли. Ну, будемо роздивлятися породу, коли вона вже буде нести яйця. Це курчатка, курочка, котрих несе голубе яйце. Це еустома на ґрунті. Дуже гарна квіточка, але вона отак от тут страждає. Ну, безумовно, в теплиці це вихід. Чорнобривці Антігуа. Голландське насіння. Антігуа Оранж. Антігуа Yellow і Антігуа Gold. Величезні шапки. А який тут стоїть аромат? Грядочка базиліку і ціла грядка астр. І кожного разу, коли я приїжджаю, я отак от вже готову розсаду розсаджую. Дивіться, вона чудова і вона вже вкорінена. І наступні вуса я знову ж таки так от виставляю
Залишається мені тільки висадити. В касетах чудово приймається. Це досить легко робиться і результат чудовий. 100% приживання полуниці. Зараз буду висаджувати. Дивіться, от висаджую, зараз покажу, яка коренева наростає. Дивіться, це просто за 1 тиждень. І навіть з'явилися вже полунички. 1 тиждень. Чудова коренева. В касетах вирощувати і зручно, і результативно. Зараз одною рукою покажу, навіть як можна посадити в луночку. Добре проливаю, навіть отак от лишаю воду, роблю таку жижу, водну жижу. І цю полуничку, росточок просто занурюю. І все. Полуничка посаджена. Це досить швидко робити, легко, і вона 100% приймається. Головне не занурити отут головку. Якщо ось тут прикриється ґрунтом, то полуниця не буде рости. Все. І знаєте, навіть не буду зривати ось ці полунички, які тут з'явились. Бачите, вона хоче квітнути. Неймовірна жага давати нам плоди скоріше хоче. Навіть не буду зривати, не буду його зрізати, тому що зрізаємо для того, щоб добре корінилось, а яке чудове коріння ви вже бачили. Тому зрізати паросток з ягодами я не буду. Отак от і лишу. Збираю чері помідори. О, забула ще темні шоколадні зірвати. Чері, як золото, дивіться. Так, чері зібрали, помідори зібрали. І я вам скажу, як же тут спекотно в теплиці. Це просто жах. І коли виходжу на вулицю, наче кондішн. Взагалі дуже спекотно працювати в теплиці. Який півник, красунчик. Так, і друга теплиця. Тут посаджено по краям отак от огірки. Рвемо, вже консервуємо. І дивіться, скільки їх ще наростає. Дуже багато огірків. Навіть з'їм зараз. Взагалі чудово, коли нічим не обробляємо в теплиці. Отак от просто зірвати огірочок і з'їсти. В цій теплиці ще посаджено перці. Вони вже червоні, ось я бачу, червоні, жовті, зараз покажу. Вони вже спіють і дуже багато. Ми вже рвали, це вже не перший раз будемо рвати. Дивіться, як багато тут перців. Товстенькі, такі соковиті, солодкий перець. Це червоні. Ось, дивіться. Дивіться, який здоровий перець. Клас. І тут їх дуже-дуже багато. Чудово ростуть перці в теплиці. Ось жовтий перець. І все чорне. Баклажани на ґрунті теж спіють, ось я бачу. Теж можна нарвати. Да. Величенькі.
Чудовий цей сорт. М'ясистий такий. Форма, дивіться, наче груша. І дуже багато в кущі. Я в захваті від цього баклажану. І ось величезний який. Дивіться, здоровий який баклажанчик. Який же він смачний, м'ясистий. Цей баклажан наче м'ясо. І ось баклажани звичайної форми. Дуже багато поспіло. Зірвали помідори, поїдуть на Київ. Чудові помідори, соковиті і дуже багато тепер роботи. Це будуть і кетчупи, і консервація, і ну, взагалі. А тут навіть дві сидять, несуться. Несіться, дівчата. Працюйте. Дивіться, чудовий півник, дуже красивий. І це якраз помісний півник, помісний з амерауканом. Дивіться, який же він красивий. Звичайна курочка з амерауканом. Наче ніколи не пив. Присмоктався до калюжі. Все, не відходить. Шовкова курочка з курчатками. Фрізлі. Підросли, ви тільки подивіться, які вони вже великі. Одразу кіпіш. Не хвилюйся, ніхто їх не чіпає. Тільки подивимось трошки. А біленький взагалі, дивіться, як депутат. Нарядний. Наскільки виграшно виглядає саме біленький курчатка. Взагалі, як вона метушиться, чогось нарвала пір'я. Не хвилюйся, ніхто їх не чіпає. Ну чого? Яка матуся турботлива. Красунчики вже позабивалися пір'ячко.
Це курчатка шовкової фрізлі. В них пір'ячко так от завивається. Які ж вони кумедні, гарнюні. А ці ховаються, дикуни. Під будиночок тікають. Красунчик фрізлі. От саме такі будуть курчатка з такими завитими пір'ячками. І кукурудза. Улюблена кукурудза. Молоденька, солодка, чудова кукурудза. Так, а тут зовсім інший сорт. Зараз покажу. Так, що тут курочки нам знесли? Подивимось. Так, плигай вже, плигай. Ага. Ого! Клас! Різнокольорові. І подивіться, скільки багато. Це незважаючи на те, що зараз така спека. Да? Молодець? Дуже багато, дивіться. Різнокольорові які. Темненькі які. Шоколадне яйце. Молодці курочки. Да? І вдарилась. Заходь, заходь. Так, а в цей? Ага, і в цій трійця є. Це гнізда трошки інакше зроблені. Тут в шуфлядці яйця. Молодець. Так, так, так. Пішла, пішла. Зараз прикрию, бо там відкривається дно. Так, заходь вже, заходь, не кричи. Зараз буде яйце. Да. Заходь. А все одно вибрала інше. Інше гніздо вибрала. Кричала і зайшла в інше. Вмощується, да. Де ти там? Сидить, несеться. Да. Все, не репетуй. Несись. Малину вже нарвала і почала рвати ожину. І дивлюсь, що відерце маленьке. Дуже багато, дивіться, все чорне. Стільки ожини. Це ж просто неймовірно.
Я вже тут рвала і знову дивіться, що наросло. Ось. Дивіться, які грона ожини. Дуже багато. Треба йти знову ж таки за відром. Все не поміститься. Я думала, що трошки відерце буде. А тут дуже багато. Зараз треба зібрати. Ну і, звісно, манікюру капець. Прийшов, бо рву ожину. Так, рву ожину і тут взагалі не можу не показати, які величезні грони і велика тут ягода. Та трошки дрібніша, а тут взагалі дуже велика. Тут ще буде спіти, і ось скільки. Дивіться, яка ягода, розмір. Хоча та теж не дуже така маленька. Це вже присипала малину. Ви тільки подивіться, який здоровезний перець. Товстостінний, червоний, жовтий, різнокольоровий. Ну, просто гігант. Який же він смачнющий. Відро перців і тут ще пакет перців. Кукурудза. Ну і помідори. Це все поїде на Київ. З баклажанами, безумовно. Чудова троянда, незважаючи на спеку, вона квітує. І дуже багато ще буде бутони ось. Чудова троянда. І починають вже квітувати астри. Одразу покажу, які сорти. Тільки-тільки відкриваються. Астра, це ж взагалі осінь. А сьогодні 7 серпня.